Зріча, горобина та виноград, чистота на дільницях, лавки для відпочинку. Поживна їжа. Навкруги створили все, щоб засуджені колонії номер 19 працювали у сприятливих умовах. На сьогодні у закладі відбувають покарання більше 1000 чоловік. На виробництві працюють тільки за бажанням, але таких більшість. Підприємство при колонії створено для трудоустройства осуджених, для їх трудового перевоспитання і для отримання професійно-технічного обучення і отримання спеціальності. Промислова зона колонії поділена на локальні дільниці. На території працюють три основних цехи та три дільниці. У механічному, зборочному та інструментальному цехах виконують токарні, пресові та різьбонарізні роботи. Тут же розташована дільниця з виготовлення сітки рабиці. По металообробці ми маємо можливість виготовлювати деталі будь-якої складності, токарна обробка, фрезерна обробка, сварочні роботи. На деревообробній дільниці кажуть, що можуть випустити різноманітні вироби – кухонні набори, дошки, меблі, альтанки. Зараз готують продукцію для дитячих садків. У нас зараз з 6 дитячими садиками заключені договори на виготовлення ізделі із дерева. Це там домики, лодочки, грибки, спортивний інвентар. Меблі дитячі. Інші засуджені виготовляють шлакоблочні вироби. Хваляться, що в Красному Лучі в якості продукції не знайти рівних. Зараз керівництво колонії шукає інвесторів. На території закладу 6 тисяч квадратних метрів вільної виробничої площі, на якій можна проводити роботи. Керівництво закладу зазначає, що інвестор постачає обладнання та матеріали і власноруч контролює технологічний процес. Колонія тільки надає працівників. Таким чином вони випускають вироби з граниту. Так мало людей знає про те, що при колонії є підприємства, які виготовляють продукцію доволі таки неплохого качества і конкурентоспособної з другими по ціні. Люди є. У нас ми можемо оказувати будь-який вид услуг. Ну, правда, що нет у нас сейчас финансов, чтобы поставить свое оборудование, но услуги оказывать можем любого рода. В колонії також виготовляють швацьку та сувенірну продукцію, відновлюють автомобілі та планують випускати декоративні забори. За умови, що їхні послуги у виробництві та наданні місця і працівників будуть потрібні. Олена Тарасенко, Наталія Шевченко. Новини телекомпанії.